Житломаси у Сонячний з теплом. Після масованої шахедної атаки по Дніпру, яка сталася 13 лютого, більшість абонентів підключили до мережі. Когось заживили того ж дня ввечері, а когось 15 числа зранку. От я в этом домі живу сьогодні. Не гарячі, але теплі, хорошо теплі. Христина з Авдіївки, що на Донеччині, виїхала звідти у жовтні 2023-го. Вже майже півроку живе на Сонячному. Ділиться, кілька днів без опалення – це дрібниці у порівнянні з пережитим. Ми, учитывая, що прожили два роки без цього всього, готовили кушати на буржуйки, тому нам це не страшно взагалі. Тому ми звичні. Ну, а так сусіди, люди, я смотрю, так кипішують, нервничають. Жителі кажуть, поки не було тепла, рятувалися по-різному. Хтось включав обігрівачі, а хтось зігрівався народними методами. Підключили сьогодні, не знаю, вночі чи зранку. Спасались батареєю масляною. Ну, в квартирі, да, моментально стало холодно. Все нормально, все хорошо. Вчора вечором включили, так що особливо не пострадали. Єдине, що коли ложився спати, ну, обогрівався дополнительно грілочками, як всі пенсіонери. Аби заживити домівки людей, комунальники запустили резервну котельню, яка не працювала ще з 1980 року. Після нічної атаки по обіді її підключили, а вже надвечір вона почала свою роботу, кажуть фахівці. Нині з теплом близько 100 будинків, 7 дитсадочків, стільки шкіл і 2 медзаклади на житломасиві «Сонячний». А от пані Наталія каже, в її домівці тепла і досі немає. Так от це все, воно ж відключилось повністю, весь район повністю. Холодно, дуже холодно. Нікуди не зверталися, ми ж знаємо, що там проблема. Куди звертатися? Ну, коли зроблять, тоді зроблять. Ну що ж, ми не люди, чи що? Частково без тепла і квартира пані Али. Вчора дали. Ну, не во всіх кімнатах. Це треба, щоб спустили воздух, мабуть, і буде все гарно. Спасала ще погода. Ми ще сонячна сторона, і в нас так, більш-менш. Утім, ситуація у Придніпровську складніша. Люди там і досі без теплопостачання. Оділась і сплю. Ну, поки не замерзаю. Там же на вулиці плюсова температура. Одягаюсь, тепло, все. Ну, терпімо. Мені внучка позвонила, каже бабушка, слухай, буде чуть батарея, но пока что тишина. Ну, у меня сейчас дома плюс 17, это если не отапливать. Дома холодно, на улице все равно одеваешься, как бы, ну, хотя бы свежий воздух. Комунальники кажуть, покрити потреби теплопостачання житломасиву Придніпровськ вони не в змозі. Тому там у нас на зараз для того, щоб не замерз теплоносій, ми просто циркулюємо його холодним. На випадок того, якщо буде температура мінус 10 і більше, у нас розроблений план для злиття теплоносія для випадку того, щоб він не замерз в трубах в будинках. Тим часом в «Укренерго» кажуть, повне відновлення станції – це тривалий процес, який може зайняти тижні або місяці. Альбіна Гриненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».